І долучаємо Ростислава Смірного, радника міністра внутрішніх справ України. Вітаємо вас. Вітаю. Активно і по всіх фронтах, і практично по всіх територіях, де це можливо, нині триває відбудова. Ну, в принципі, не лише нині, там ще з весни вже й дороги відновлювали, і будинки повсякчас, і вікна встановлювали. А от в частині вашої роботи і діяльності ми часто чули про різні ініціативи, започатковані саме Міністерством внутрішніх справ. Чи можете поділитися, якими новинами в цій царині? Продовжуємо відбудову. Наша основна задача насправді це не якісь там, скажімо, велике будівництво. Ми взяли на себе функцію більше такого fast recovery, тобто таке швидке відновлення. Я завжди дуже, коли пояснюю там наш KPI-показник, я завжди кажу, до нас жити в будівлі не можна, після нас можна. І наша ключова історія – допомогти якомога більшій кількості людей зустріти холодну пору в сухості і теплі. Тому ми займаємося, взяли на себе функцію первинної відбудови – це вікна, це покрівлі, це, можливо, там, не знаю, стіни, водопостачання, електропостачання і так далі. Тобто це ключова історія, після чого в будівлі можна жити. Ми не займаємось точно, там, не знаю, поклейками обоїв і так далі. Цим будемо займатися там вже якимось там великим будівництвом, великою такою відбудовою вже після війни однозначно. Зараз ми займаємось цим. У нас постало на сьогодні в Добробаті 37 тисяч добровольців, які задіяні в 4 областях. Готуємо до старту 5 область, Миколаївська область. Там, правда, зараз є дещо труднощі через, в тому числі, там постійні обстріли. Тому, знову ж таки, поки що відтягуємо цей момент, але однозначно ми скоро її точно і запустимо, і цю область. Працюємо безпосередньо, до речі, от, пам'ятаєте, якщо колись я вам розказував про село Ягідне, яке ми взяли під велику відбудову, ціле село, понад 21 будівля. Ми вже минулого тижня запустили першу вулицю, тобто вже в експлуатацію запустили. І я думаю, до кінця цього тижня, бо наступний ми вже завершимо повністю по цьому об'єкту, відбудували повністю село. Пане Ростиславе, якраз про село Ягідне я хотіла запитати. Якщо наприкінець липня було відновлено саме завдяки Добробату, це конкретний проєкт МВС, в якому беруть участь, як ви сказали, 37 тисяч добровольців. Спільно з Мінрегіоном, я би сказав. Спільно з Мінрегіоном, так, важливе уточнення. І відбудовано було 100 будинків на кінець липня. Скільки на зараз? І, власне, одна справа – розчистити завали, інша справа – все-таки знайти гроші на відновлення будинків. І в Ягідному точно не одна вулиця і не дві. В який спосіб ви обираєте об'єкти? Дивіться, насправді в нас є дуже велика кількість, в тому числі, там партнерів, і воно дуже часто йде, в тому числі, в дискусії. Тут не було б дуже багато дискусій, саме Ягідне, ми знаємо про історію безпосередньо цього села. Ми вирішили виразити таку певну солідарність з цими людьми, тому саме спільно з Мінрегіоном, з міністром Чернишовим брали це село повністю під велику відбудову, і от якраз найактивно займаємось. По іншим регіонам у нас є дуже багато партнерів, там є канадський фонд, з яким ми робимо, наприклад, там, не знаю, там, ліцей в Ірпіні. Є компанії різні, наприклад, там компанія Rumenty Group, яка вже відбудувала своїми коштами, спільно з нами вона оплачувала будівельні матеріали, дві школи в Майданівці Київської області і в Озерах. Зараз беруть лікарню дитячу в Бородянці під будову. І таких компаній велика кількість. Тобто основна задача, ми завжди шукаємо, готові до будь-якої співпраці. Ми не в тому самому Ірпіні, якщо я вже його згадував, разом спільно з місцевою військово-цивільною адміністрацією відбудували вже більше 30 будинків, серед них в тому числі і великі багатоквартирні будинки. Наприклад, в цю п'ятницю ми також будемо перекривати великий будинок там на 150 квартир, п'ятиповерхівка, будемо вже перекривати спільно разом з місцевою військово-цивільною адміністрацію. Тому, знову ж таки, робота, вона непреривна, вона постійно продовжується. Я дуже дякую в тому числі різним компаніям, які нас підтримують, різними електроінструментами, технікою, талонами. Добровольці ще можуть долучатися до ваших лав, так? Однозначно, однозначно потрібно, люди завжди потрібні, і найбільше, звичайно, зараз, так як в нас зараз пішла дуже така, в тому числі, дуже багато вузькопрофільної роботи, особливо там з покрівель, дуже потрібні майстри, саме покрівельники, тобто, які спеціалізуються саме на цьому, тому що, знову ж таки, роботи такої стало дуже багато. Я тоді поточню ще одне уточнення щодо от потрібності людей. Є така ініціатива депутатська під куполом, з'явилася, щоб не призивати тих, хто, ну, скажімо, боїться, можливо, там не зовсім, ну, без досвіду, не служив і таке інше, але в той же час мобілізувати, так би мовити, цих людей саме на от такі відновлювальні роботи. Як ставитися до такої ініціативи?
Дивіться, це може мати місце. Все ж таки, це на зараз військовий стан. Ми повинні розуміти, що наша основна задача – допомогти один одному, допомогти людям, які постраждали. І якщо це зможе пришвидшити, там, скажімо, те, щоб люди, які постраждали, які втратили покрівлю над головою, зможуть зустріти зиму в сухості і в теплі. У мене взагалі є там пара ще нових, там, скажімо, якщо ініціатив, які ми зараз розглядаємо, це в тому числі там різні перероблення різних, не знаю, гуртожитків, санаторіїв, які там, скажімо, простоювали. Якраз під те, що тому що основна задача це перезимувати по великому рахунку зараз цю зиму, тому що ну давайте будемо говорити відверто, літом все одно не так нам страшне. А от тут основна задача як пережити холода. Ми навіть також я ж являюся співзасновником проекту «Прихисток», і зараз спільно в тому числі знову з Мінрегіоном збільшили виплати. То якщо раніше виплачували 450 гривень за людину, тобто на витрати комунальних послуг, то зараз збільшили до 900 гривень. І та сім'я, яка тобто буде приютити сім'ю, там умовно ми назвали це програму «Приюти сім'ю на зиму», приютить буде отримувати за кожну людину на компенсацію комунальних послуг 900 гривень за людину. Тому знову ж таки, основна задача це пережити холодні пори, пережити цю зиму, а далі буде вже простіше, тому що знову ж таки з весни можна вже буде говорити про в тому числі велике будівництво. Майже половина території України потребує розмінування. Про це з вами хочемо поговорити. За підрахунками Міністерства внутрішніх справ, близько 270 тисяч квадратних метрів, кілометрів доведеться очистити від вибухонебезпечних предметів. Це включно з тими територіями, що нині тимчасово окуповані загарбниками. За оцінками експертів, аби повністю розмінувати усі українські території, знадобиться від 5 до 10 років. Ну і тут питання йдеться більше, ну і про час в тому числі, але більше йдеться про ресурс людський, про фахівців, про фінансування, до якого, скоріш за все, долучиться міжнародна спільнота. Як оцінюєте взагалі перспективу цієї справи? Тому що справді росіяни розкидали вибухонебезпечних предметів дуже багато. Ми чуємо повідомлення і про вибухи там комбайнів, тракторів на полях, і про цивільні автівки, які підриваються, і в ліс ходити не можна. Тобто проблема є більше, ніж актуальною. Постараюсь дуже коротко. Станом на сьогодні в нас порядка 190 тисяч квадратних кілометрів нерозмінованої території. Це в першу чергу я маю на увазі звільнені території. Це там Чернігівщина, Сумщина, Київщина і так далі. Ми повинні розуміти, що я поки що не говорю точно, і ми не розуміємо всіх наслідків там безпосередньо окупованих територій. Мається на увазі в першу чергу там Донбас, південь нашої країни. Піротехніки працюють 24/7, і ми повинні розуміти, що розмінування воно складається по великому рахунку з двох складових. Перше, це потенціал людський безпосередньо, да? Друге, це в тому числі спорядження, яке може пришвидшити. По-перше, можу сказати, що ми запустили дві програми навчання, до якої може в тому числі доєднатися будь-хто, якщо має можливість і бажання подати. Є додаток, до речі, на розмінування України, в якому можна податись на першу програму навчання. Це професійним стати сапером, там навчання біля 4 тижнів, і на ідентифікатора навчання порядка 3 днів. Знову ж таки, можу сказати, до речі, що ми зараз запускаємо окрему програму, в тому числі для підготовки фермерів і там для співробітників фермерів, які можуть там підготовлювати, як правильно діяти в тих чи інших випадках. І оце ключова історія, як збільшити в тому числі штат, який повинен працювати абсолютно, скажімо, злагоджено, і ми готуємо людей для того, щоб знову ж таки збільшити наші можливості створити це безпечне середовище. І друге, це технічне забезпечення. Тут якраз те, що ви сказали, наша основна задача по великому рахунку це робота з міжнародними донорами, з міжнародними нашими партнерами, які будуть надавати нам, в тому числі, не знаю, дрони, які там сканують в глибину землі там різні вибухонебезпечні предмети і можуть взагалі сканувати великі території. Це там міношукачі та багато іншої техніки, це різні лабораторії, які допомагають цим. Тому знову ж таки, це одна із топ-тем, я би сказав, питання розмінування. Є багато різних міжнародних програм, в тому числі в ООН, багато інших організацій стосовно розмінування. І ми, звичайно, зараз стукаємо всі двері. Наша основна така задача до кінця цього року завершити технічне розмінування, тобто ну, по великому рахунку розмінування, щоб вся територія, де там умовно проживають люди, була безпечна. Я зараз точно не говорю там про лісопосадки, ліса і так далі, тому що знову ж таки ми до кінця цього року, на жаль, не встигнемо, тому що об'єми надзвичайно великі. Нагадую також, що ми працюємо не тільки на суші, а й під водою. Тобто у нас є водолази, які постійно працюють на звільнених територіях, тому що в нас постане на сьогодні також 19 тисяч квадратних кілометрів акваторія і річок, які також є нерозвідані. Ми дуже багато дістаємо вибухонебезпечних предметів або, скажімо, не здетонованих вибухонебезпечних предметів з річок, в тому числі там та сама річка Ірпінь в Київській області,
було знайдено і знаходиться потепер дуже велика кількість. Дякую, Мстиславе, дякуємо вам. Ви сказали про людський технічний потенціал. У нас в кадрі патрон, тому треба не забувати ще і про собак, ДСНСників і розміновувачів. Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами зараз на прямому зв'язку.